Біля Миколаївської обласної прокуратури влаштували пікет. Вибухотехніки знищували боєприпаси. Добрий ранок, в ефірі новини, в студії працює Олександр Гордієнко. Двадцять містян зібрались пікетом біля Миколаївської обласної прокуратури. Виступають проти будівництва у сквері в Інгульському районі. Мы ждем реально действий от прокуратуры, потому что это их компетенция. Мы хотим, первое, чтобы строительство прекратили в судовом порядке или как-то по-другому его запретили. Второе, разобрались, почему в 2018 году земельная комиссия согласовала, почему главный архитектор согласовал нарушение всех тех пунктов и законов, которые мы озвучили. И по сути, чтобы рекреационная зона осталась рекреационной зоной, городская власть ее восстановила, даже не так, не городская власть восстановила, а строитель, который незаконно строил, восстановил этот сквер до тех условий, в которых он был. Містяни із плакатами стоять під прокуратурою. Після кількох промов заходять до приймальної та залишають звернення. Після рушають до Миколаївської міської ради. Серед протестувальників Наталя Ришкова. Каже, дізналась про акцію випадково. Інформацію про пікетування я дізналася із соцмереж, вирішила приєднатися, тому що я бачу, який процес у нас йде в місті, зменшення зелених насаджень. Розпочалося все з реконструкції соборної, коли газони знищили. Потім продовжується зараз у сквері біля автовокзала. І якщо це не зупиняти, почнуться забудова інших парків, зелених зон. Головна вимога протестувальників – припинення будівництва у сквері за адресою будівельників 7А. Листи з цим проханням залишили і у приймальні Миколаївського міського голови. Учасниця акції протесту Міла Юрченко запевняє – це будівництво незаконне. Земля надавалась у оренду згідно з генеральним планом. Там зелена зона, там неможливо будівництво будь-якого. Це зелена зона загального засадження. Також опора стоїть поблизу 20 метрів, не можна будувати нічого. Тобто вже цього достатньо. Ми зв'язались із директоркою товариства з обмеженою відповідальністю «Кордон», що є замовником будівництва у сквері, Надією Немовою. Жінка надала документи, що підтверджують законність будівництва. За оцінкою управління екології департаменту житлово-комунального господарства, сквер звільнення міста Миколаєва від німецько-фашистських загарбників не має затверджених меж, і ця ділянка не входить до зеленої зони. Також замовник зобов'язався пересадити дерева та доглядати за ними. Нагадаємо, 25 липня на території скверу, що на проспекті Богоявленському, пікетували щодо будівництва магазину спортивних товарів з гімнастичним та тренажерним залом. Миколаївці не пропускали вантажне авто, яке рухалось тротуаром, та викликали поліцію. На водія склали адмінпротокол та оштрафували на 255 гривень. Поліцейські також перевірили дозвільні документи на будівництво у представників підрядної організації «Стройка». В департаменті внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції та в адміністрації Інгульського району кажуть, власне будівництво законне. Вікторія Чернявська, Катерина Балеєва, Сергій Куропятник, Ігор Чорний. Новини ЮА Миколаїв. Миколаївські вибухотехніки в рамках операції «Зброя та вибухівка» знищили боєприпаси, вилучені підрозділами поліції у громадян із незаконного обігу. Знищення вибухівки відбувалося на Тернівському полігоні. Це підривний майданчик на території військового полігону А-02-24, де буде проводити знищення вище зазначених предметів. Теперішній етап проходить підготовка до знищення. Тут знаходиться дунний підривач. Для того, щоб частково було збережено предмет, то його знищення буде проводити за допомогою детонуючого шнура. Так, все, готов. Будемо тепер знати, як це буде. Є. Огонь. Гранат РГД, РГН, Ф1, шашка тротилова, піротехнічні засоби військового призначення. Усього вибухотехніки знищили близько 20 предметів. Світлана Кльосова, новини ЮА Миколаїв.
На цьому ранковий блок новин завершено. Бажаю вам вдалого дня. Побачимось по обіді о 13:30.